Представляємо вашій увазі нарди Black White від Monopolus. Характеристики. Розмір 30 на 20 см. Упакування – подарункова коробка Monopolus. Ігрове поле – червоне дерево та дуб. Зовнішнє поле – червоне дерево. У набір входить дошка 30 шашок, 4 кубики, 1 куб подвоєння, 1 комплект пластикових чаш. Країна-виробник – Греція. Вага – 2,8 кг. Купуйте розкішний презент з онлайн-магазину «Фама» для запеклих баталій в нарди з вашим другом.